Лілія Білякова. Хто ми у своїй країні? Знаєте, я думала не розповідати цю історію, але вона вже тиждень мене не відпускає. Якось я приїхала на роботу не в найкращому гуморі. Виходжу з авто, і переді мною виростає військовий зі словами: «Доброго дня! Чи можу я у вас дещо попросити?» «Так, звісно», – зраділа я. «Я люблю наших котиків, і, звичайно, я йду йому назустріч». Каже: «Чи можу я у вас попросити 717 гривень на квиток?» «Так, без проблем». І я пішла за курткою і гаманцем до машини. Дістаю йому 1000 гривень, даю. Розговорилися. Сашкові років 45. Після контузії, після полону, після інсульту, після госпіталю з паличкою у пікселі, чистенькому, але потертому вже від великої кількості прання, сам з Чернігова. Йому треба поїхати до своєї бригади, здати речі якісь там, а потім назад, бо він вже частково придатний. Хотів дати мені документи під заставу. Звісно, я не взяла. Коли у вас потяг? Зранку, о 5:47. Але зараз вже тільки 4-та вечора. Я схожу зараз в Софіївський собор, помолюсь. Ви давно їли? Мовчить. Дістаю ще 1000 гривень. Куди ви після собору? Піду на вокзал під вечір. Там є кімнати для військових, там посплю до ранку. Мене вже трясе. Я не хочу показати йому свій біль, який охопив усе тіло і здавив груди і горло. «Давайте я вас відвезу», – кажу йому. «Дякую. Я ще пройдусь. На вокзал ще рано. До мене часто чіпляється патруль, бо через мову мою вони думають, що я п'яний. Я вам так вдячний. Як добре, що ви мені зустрілись. Ви така світла людина. Я одразу відчув, що можу до вас підійти. Можна я вас обійму?» Ми обійнялись. Я стою. Все то чую від нього і так боюсь розплакатись. Ми обмінялись номерами телефонів. Він пообіцяв мені написати, що доїхав до місця призначення і що з ним усе добре. Ми розійшлись. Я зайшла в кафе, пішла в санвузол і розридалась. Я собі не можу уявити, що мій загиблий чоловік так ходив чужим містом і просив кошти, аби поїхати до своїх хлопців у бригаду. І хто міг би йому зустрітись? А хто б міг його образити? Або просто пройти повз? Я не уявляю, щоб інші мої близькі рідні люди, військові, не дай Боже, були б у такій ситуації. Я не хочу, щоб в моїй країні ці хлопці просили гроші на вулиці. Ці гроші в них мають бути. Нам треба, щоб у них були ці кошти. Він мені дякував, а я дякувала йому, що я ще маю йому сказати за те, що він своє здоров'я залишив, щоб я в Києві могла зайти в найближче кафе. Відчай, який я переживаю останнім часом, неспівставний навіть із відчаєм у лютому 2022-го. У серпні 2022-го я вила з відчаю, а зараз що з нами буде? Що з нами є? Хто ми у своїй країні? Чому все от так? Наступного дня Сашко написав, що він на місці, і попросив номер картки, щоб повернути мені кошти. Коли я відмовилась, він написав, що хлопці не вірять, що таке могло трапитися просто посеред вулиці в Києві. А мені так прикро, що хлопці не вірять. Мені дуже прикро, що хлопці не вірять.